Аби нагодувати маленьких хижих кицьок, потрібно щоденно 4-5 кілограмів м'яса кожному. Волонтерка Олена Деркач розповідає, двох левів, хлопчиків Цезаря та Алекса, доглядає з 2 місяців. А з 2 дівчинками на прізвиська Нала познайомилась нещодавно. Двійко хлопчиків. Вони наші. Народилися 4 квітня у пари Індія та Август. З 2 місяців ми забрали їх до себе та доглядаємо. А 2 дівчинки жили у господарів. Вони почали рости, і для самих господарів стало небезпечно знаходитись з ними. Ці 2 дівчинки жили спочатку у приватних будинках. Одна була хатнім улюбленцем у господарів у Києві, інша жила у родині фотографів в Одесі. Про їх долю стало відомо після того, як з'явились світлини та відео, як з маленьким левеням ходять закладами відпочинку і пропонують зробити фото з маленьким хижаком за гроші. Туди втрутились зоозахисники. Адже це не дуже добре, в першу чергу, для самої маленької левиці. Так, обидві опинились у нас. Нині 4 левенят знайшли спільну мову. За словами волонтерки, одразу сподобались один одному. Разом їдять, сплять та бавляться. Аби маленьким хижакам було комфортно, їх розмістили у накритому приміщенні із опаленням. Ми їм створили усі необхідні умови. Їм тепло, апетити в них вже як у дорослих левів. В раціоні в них яловичина та курятина. На кожного не менше 4 кілограмів. У них зовсім замечательні відносини. У них чудові стосунки. Вони діти і тому швидко знайшли спільну мову. Левенята здорові, швидко набирають вагу. Психологічно 2 дівчинки приїхали до нас також абсолютно здорові. Вони не втратили повагу та любов до людей. І це чудово. Перебуватимуть у реабілітаційному центрі леви недовго, адже вже готуються усі необхідні документи, аби хижаки вирушили у далеку мандрівку. Одна із організацій, яка доставляє тварин з Європи в Африку, зацікавилась долею цих левів. Поки готують усі документи та необхідні щеплення, леви житимуть у нас в центрі. Звісно, ці малюки вже не будуть жити самостійно. В Африці вони житимуть у спеціальному центрі, де створені напіввільні умови. Там величезні павільйони, це декілька гектарів землі. Там природнє покриття, вана, але годувати їх будуть люди, адже полювати леви не будуть. Окрім маленьких левів, у Васильівському реабілітаційному центрі нині живуть близько 200 інших тварин. Із них понад 70 – це хижаки. Тут і каракали, сервали, леопарди, родина ведмедів та декілька видів собак, які раніше мешкали у притулку та мали непросту долю. Усі вони за добу з'їдають майже 300 кілограмів м'яса. За счет денег, вкладних білетів ми содержим. За рахунок грошей за вхідні квитки ми годуємо усіх цих тварин. Після того, як вели карантин вихідного дня, нам катастрофічно не вистачає ресурсів, аби прогодувати тварин. Наприклад, київські та рівненські зоопарки разом взяті не з'їдають стільки м'яса, скільки у нашому центрі. На вихідних до нас приїздило багато людей. Нині виживаємо за рахунок власних ресурсів або беремо у кредит. Допомагають прогодувати тварин і небайдужі люди та волонтери, розповів Олександр Пилишенко. Достатньо немало людей привозили. Багато людей привозило і багато продуктів, і невелику кількість. Були ті, хто привозив тонну моркви і 5 кілограмів м'яса. Були люди, що збирали усе, що у них було вдома, і просто віддавали нам. Альона Анталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.